Верховная Рада Украины намерена признать геноцид крымско-татарского народа. Народный депутат от Народного фронта Николай Княжицкий зарегистрировал проект постановления о признании геноцида крымско-татарского народа. Документ пока без текста зарегистрирован на сайте парламента. Це постанова Верховної Ради про те, щоб визнати депортацію кримських татар геноцидом. Все. Це головне. І в першу чергу це повинна була зробити Росія, тому що той, хто цей народ виселяв, це був Сталін, і це був Радянський Союз, і Росія є спадкоємцем Радянського Союзу. В Росії це досі не зроблено. Мені дивно, що це не зробили ми. Тому те, що ми зараз робимо, ми віддаємо борги кримсько-татарському народу. Крім того, очевидно, після цього ми маємо звернутися до парламентів інших країн, всюди, де є посольство України, з проханням і вимогою, щоб інші народи і інші країни теж визнали депортацію кримських татар геноцидом. Мені здається, що це дуже важливо і для історичної пам'яті, і для того, щоб запобігти тим проблемам і тим знущанням, які продовжуються над певними представниками кримсько-татарського народу зараз в Криму. Це важливо і з точки зору минулого, і з точки зору майбутнього.